Отже, розбираємо анонс п'ятої серії 12-го сезону проєкту «Холостяк» на телеканалі СТВ. А ви зараз на ютуб-каналі Оксана Гетьман «Телеклуб». Підписуйтесь. Дівчата вирушили на курорт в Дубаї. Юляся, по-іншому її назвати просто не можна, директорка банкетної служби, розійшлася не на жарт. Уже в готелі вона сама почала розподіляти, кому з ким жити. Ясно, що дівчата на це обурились. Але не усе в анонсі показали так, як воно є насправді. Але дещо було і правдивим. Я думаю, Олександра таки конфліктувала з Юлею з приводу поселення. Перше побачення в Дубаях відбулося з Вікторією. Уже як багато уваги він їй приділяє, в них багато спільного. Вони разом плавали і ясно, що цілувалися. Віка взяла 12 купальників з собою. 12, дівчата, у вас є стільки купальників в житті взагалі? Ну, щоб одразу і 12. Це ж на все життя вистачить. Чи це тільки я така одна? Перші посиденьки відбудуться у будинку, а вже другі посиденьки вже з Алексу, де посваряться Олександра і Вікторія. І потім буде з ними, напевно, подвійне побачення, а ви як гадаєте? А ви вже вибрали собі фаворитку? Напишіть у коментарях.